Медиквадол лікує горло, полегшує біль. Дрони продовжують літати над Росією. Та те, що у нас незмінне за останні тижні і місяці, то це регулярні повідомлення щодо прольотів дронів над різними регіонами, областями Росії. І переважно, хочеться сказати, що за минулі дні ці дрони успішно долітали до певних об'єктів. Йде мова в першу чергу про нафтобази, про місця, де росіяни зберігають пальне, паливно-мастильні матеріали, використовують їх, зокрема, для постачання свого окупаційного контингенту на сході України, на Курщині, на Білгородщині, в Брянській області були випадки успішних атак саме таких об'єктів. І ці польоти над Росією різноманітних БПЛА продовжуються. За цю добу, за цю ніч російське міністерство війни зафіксувало прольоти таких дронів в Брянській, в Тульській області, також над Курською областю. Загалом йде мова про понад 10 безпілотників. Отже, ми бачимо, що росіяни пишуть про те, що над Курською областю вони один перехопили безпілотник, 5 над Брянською і 2 над Тульською. Тобто 3 над Брянською, 2 над Тульською, тобто загалом 5. І крім того, з інших регіонів так само місцева влада про декілька безпілотників повідомляє. Йде мова якраз про прикордонні з Україною регіони і області. Отож, бачимо, що доволі активно літають безпілотники, дрони над Росією, але станом на сьогоднішній ранок поки що не маємо даних об'єктивного контролю, тобто відео самих влучань у якісь об'єкти, і немає деталей. Поки що про це пишуть місцеві губернатори, що в них там літали безпілотники, але без деталей. Напередодні були влучання, і так само місцева влада на Росії коментувала ці випадки, та й були також відео, власне, як горять нафтобази, зокрема у Курській області та інших, Воронезькій так само області теж було відзначено якраз прольоти дронів, безпілотників і атаку навіть на воєнний аеродром під позивним Балтімор біля Воронежа. Теж ця атака відбулася минулої доби. Тим часом на Росії так само фіксують і диверсійні різноманітні прояви активності. Зокрема, Руха теж повідомляє про успішне знищення релейної шафи на залізниці поблизу Москви, в Московській області. Йде мова про Сонячногірський район Московської області. Біля залізничної станції Головково було знищено релейну шафу, яка якраз є фактично таким пунктом керування залізничної гілки. І цією дією, як пише АТЕШ, ускладнили використання цієї залізничної гілки навколо Москви. Залізниця використовується у військових цілях, підкреслюють якраз члени руху АТЕШ. Тож наша мета, як стверджують вони, зупинити військові поставки путінського режиму на лінію фронту. Це можна зробити, для цього потрібно якомога масовіше знищувати російську логістичну інфраструктуру та залізницю в тому числі. Ми бачимо ще один якраз такий прояв дійсно героїзму, можна так сказати, адже діяти на території Росії і здійснювати ось такі акти підриву російської логістики. Це все пов'язане із великими ризиками, тому в цьому випадку теж справді робить дуже корисну, важливу і ризиковану справу. Дякуємо, власне, підпільникам за це. Знаємо, що Руха теж дуже активно діє на півдні України, на тимчасово окупованих територіях, в Криму, зокрема, так само. І на території Росії, як бачимо, так само є у цієї мережі, в цього руху свої агенти, які працюють навіть неподалік російської столиці. І взагалі оці підпали релейних шаф, підриви різноманітних вузлів залізниці доволі поширені на Росії. Кілька днів тому Головне управління розвідки Міноборони України так само звітувало, повідомляло про те, що у Саратовській області було підірвано залізничний міст через річку Чапаївка, яка впадає у Волгу. І, власне, там теж було виведено із ладу цілу залізничну гілку, цілий напрямок якраз в Самарській області. Перепрошую, це біля Самари сталося. І якраз російська залізниця, вона постійно зазнає таких дій, диверсійних дій, скажімо навіть так, які виводять з ладу різноманітні російські комунікації.